Херсоні є мільйонери, які не приховують свої статки. Кампанія декларування доходів, що стартувала після новорічних свят, набирає обертів. І сьогодні всі зусилля податківців Херсонщини спрямовані на те, щоб громадяни, які отримували доходи протягом минулого року, своєчасно та в повному обсязі їх задекларували. Ми вже половину декларування пройшли і зараз хочеться працювати під слоганом «Умієш працювати, вмієш декларувати». У нас на сьогоднішній день станом на 10 лютого громадою Херсонщини подано 994 декларації та задекларовано більше 44 мільйонів до своїх доходів. Варто відзначити, що серед декларантів чимало відомих та шанованих у місті людей, які своїм позитивним прикладом допомагають формувати високу податкову культуру населення. З твердим переконанням того, що добробут країни залежить від кожного громадянина особисто, свої доходи від гастрольної діяльності за минулий рік у Центрі обслуговування платників публічно задекларувала відома українська співачка Світлана Тарабарова. Для того, щоб зробити нову країну, ми повинні починати з себе. Поэтому при первой же возможности, когда я начала свое собственное дело, первое, что я сделала, это зарегистрировалась, да, как физическое лицо, зарегистрировалась и не прячусь, а плачу налог со своих личных доходов. То есть получаю деньги за концерт, отчитываюсь, плачу процент. То есть у меня единый налог. Податківці зазначають, що за консультаційними та адміністративними послугами до 9 центрів обслуговування платників області лише протягом січня звернулось понад 55 тисяч громадян, що свідчить про зростання рівня свідомості українців у порівнянні з попередніми роками. З кожним роком у нас кампанія декларування проводить все краще і краще, тому що люди насамперед для себе розуміють, що потрібно робити. На сьогодні вже тільки по ДПІ більше 20 мільйонів вже задекларували. І в відсотковому відношенні і кількість платників теж зростає, так? Зростає, так. Серед тих, хто вже встиг подати декларацію про доходи, є і два мільйонери, констатують податківці. Інших платників закликають не зволікати. Деклараційна кампанія триватиме до 1 травня. Віра Пілісна, В'ячеслав Гай, телеканал Херсон Плюс.